Друзі, кияни, усі небайдужі. Сьогодні, коли йдеться про цілісність і незалежність нашої держави, ми повинні допомогти нашій армії, нашим патріотам-добровольцям, які захищають Україну на передовій. Кожного тижня ми відправляємо в зону АТО те необхідне, про що просять бійці. Збираємо кошти, відновляємо техніку та швидкі, купуємо спорядження і харчі. Захист сьогодні тримається на допомозі небайдужих українців, самовідданих волонтерів. У Києві створений і працює координаційний центр допомоги учасникам АТО. Туди можуть звертатись усі, хто хоче і може підтримати наших бійців. Також ми створили благодійний фонд, куди можна перерахувати кошти для придбання необхідного хлопцям на передовій. Усі кошти витрачатимуться прозоро і під моїм особистим контролем. Кияни, патріоти, допоможемо нашим бійцям захистити Україну.